У Хмельницькому під загрозою існування опинився зоологічний центр реабілітації диких тварин. Туди волонтери та екологи привозять травмованих звірів. Їх уже в притулку понад півсотні. І тепер прихисток, в якому рятували тварин, сам потребує порятунку. Більше розповість Магда Кривов'яз. Тут єноти, і ведмеді, і навіть леви. Майже всіх їх від загибелі врятував Сергій. І тепер опікуються ними самотужки. Більшість з них не виживе без людської допомоги. Їх сюди привозять зоозахисники та рятувальники. За кілька років назбиралося понад півсотні тварин. До Сергія вони потрапляють із серйозними травмами, а він їх і лікує, і доглядає. Один фотограф заробляв гроші на фото з цією мавпою. Коли вона потрапила до цього прихистку, її лапки було сильно травмовано. Настільки, що один з пальців прийшлось ампутувати. І таких історій тут безліч. Ось лелека, яку підстрелили. Перебите крило, перестріляно, там великий відсутній кусок кості і роздроблено, і було 8 дробей. Лисиця, на якій тренували мисливських собак. Її сильно покусали, вона була покусана, я говорю, що і лапа була перекусана, та ж кость була з відкритим переломом. Червонокнижні пугачі, які ледь не загинули ще пташенятами. Діти, де-то, не знаю, розорили гніздо, принесли мені птенця, я їх виходив. Лікую, годую, отримує все власним коштом. Допомагають і відвідувачі, хоч вхід до зоокуточку вільний. Найчастіше сюди приводять дітей подивитися на тварин, яких ті ніколи не бачили. Я дуже хочу, щоб все-таки наші діти розвивалися хоч. Как-то какая-то любовь у них была. Пускай люди все-таки помнят, что природа – это есть природа, и надо общаться с природой. Однак тепер Сергій разом із тваринами має терміново переїхати. Ділянку землі, на якій розташований прихисток, надали йому тимчасово. Термін збігає наприкінці серпня. Цією проблемою вже рік займається місцева влада. І начебто куди переїжджати вже вирішили, а ось коли – невідомо. Наразі коментувати нема кому, чиновники у відпустці. Проте пообіцяли до понеділка все ж вийти з нами на зв'язок. Сергій каже, ладен деяких тварин забрати додому. Але куди подіти ведмедів та левів і гадки немає. І якщо влада не вирішить питання з ділянкою для тварин, можливо, їх навіть доведеться приспати. Магда Кривов'яз, Даніель Косаковський, новини телеканал Інтер, Хмельницький.